обласному центрі попрощалися із 42-річним військовослужбовцем, котрий загинув у Бахмуті. Алею нескорених на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, почали садити в обласному центрі. Хто долучився до створення алеї? Міна влетіла прямо під ноги. Історія військового з Хмельниччини, який рік провів біля Вугледару. Востаннє попрощатися із 42-річним Віталієм Булкуном прийшла його класна керівниця Світлана Семенюк. Навчався Віталій у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8, каже жінка. 5 років я була в нього класним керівником. Я взяла їх в 5-му класі і вела їх до 9-го, а потім він пішов 10-11-й, я в них викладала зарубіжну літературу. Віталік був просто нетерпимий до несправедливості. І тому часом виникали в нього такі трошечки суперечки з учителями, але ніколи, ні одного вчителя він не образив. Я от йшла сьогодні, я хотіла згадати, от я не згадала ні разу, щоб, ой, вибачте, ні разу не згадала, щоб він щось грубе сказав. Все буде нормально, Світлана Афанасьєва. Та говорить, яким його запам'ятає. Веселим, життєрадісним, багато друзів. Він ніколи нікого не зрадив. Він, я не знаю. Ви знаєте, ще одне скажу вам. От кажуть, що війна забирає кращих, і це правда. Загиблого військовослужбовця відспівали капелани у міській ритуальній службі. Провести в останню земну дорогу прийшла родичка загиблого Ніна Плюта. Веселим, хорошим. Нам дуже жалко його, щоб ми сьогодні його охорону. Ми хотіли, щоб він був з нами, щоб він жив. Так, біда, своє життя за Україну. За словами родички, загинув Віталій Булкун 16 квітня в Бахмуті під час виконання бойового завдання. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький. Ми його заговорюємо, зашептуємо, що в наступному обміні були наші рідні. І взагалі було би добре, якби всіх хлопців і дівчат поміняли, бо дуже довго вони вже там. Так хмельничанка Олександра розповідає, як посадила дерево на Алеї Нескорених, присвяченій українцям, які перебувають у російському полоні. Вона каже, чекає на визволення чоловіка. З думками про нього і висадила саджанець. З думками, що літом тут вже будуть маленькі паростки, що донька наша буде бігати, що буде йти вже чоловік, трошки який поправився. Я йому буду казати, бачиш, Віталь, ми тут садили дерева, і це дерево для вас було посаджене, бо ми вас чекали. Тільки з такими думками так чекаємо. Посадка Алеї Нескорених в Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка відбулася в межах міжнародної акції «1 мільйон дерев життя», розповіла одна з її ініціаторок, голова громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок України» Аліна Скоморохова. Ця акція присвячена нашому миру, нашій перемозі, тому що дерево життя – це символ того, що ми є незламні, нескорені, непереможні, і дерево – це наше майбутнє. За словами Аліни Скоморохової, дерева на Алеї Нескорених садили родини, чиї рідні перебувають у російському полоні, і ті, хто вже дочекався їх визволення. Це дуже символічно, тому що ми віримо, що кожної весни, коли буде зацвітати дерево, це дерево буде зацвітати в мирній Україні, і що всі хлопці і дівчата повернуться. 10 перших магнолій на Алеї Нескорених спільно посадили 27 родин, розповіла одна з ініціаторок створення алеї, координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Для родин це дуже важливий сьогодні крок, для того, щоб ще більше мати оцю впевненість і віру в те, що найближчим часом вони зможуть обійняти всіх своїх рідних, близьких. Незалежно від того, чи це чоловік, чи це батько, чи це син, чи це мати, чи це кохана, чи наречений. Рідні українських бранців прикрасили саджанці іменними листівками. На одній з них ім'я та прізвище чоловіка написала учасниця створення Алеї Нескорених Тетяна з Маріуполя. Вона розповіла, через повномасштабне вторгнення переїхала до Хмельницького. Свого В'ячеслава з російського полону, каже Тетяна, дочекалася через 5 місяців і для нього посадила магнолію. В честь його
несламности, силы духа. Вот. И я думаю, что это дерево будет основой того, что мы останемся тут, потому что, ну, в Мариуполь возвращаться некуда, и я думаю, что мы останемся тут. Город нам очень нравится, люди тут очень нравятся, и поэтому думаю, что это будет нашим деревом. Це перший етап посадки дерев на алеї Нескорених, розповіла одна з її ініціаторок Леся Стебло. Дату наступного, каже, поки планують. Ярослава Антушевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. 300 тисяч гривень зібрали на благодійному забігу «Сталевий кордон», який відбувся у суботу 22 квітня, розповів Суспільному один із організаторів заходу, голова громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький. За його словами, крім академічного кросу, працівників та курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького дистанцію в 1 або 3 кілометри долали й цивільні. Всього у забігу взяло участь 1375 людей із зібраної суми, а саме на 210 534 гривні організатори уже закупили військові обладнання, які потребують бойові підрозділи 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» гвардії наступу. Це 2 тепловізори, 3 монітори та 4 планшети. Також близько 20 тисяч гривень зібрали в результаті благодійного забігу «Проскурів ран», який відбувся у неділю 23 квітня. Про це розповіла одна із організаторок заходу Ірина Білявець. За її словами, у забігу взяли участь 150 людей. Виручені гроші передадуть Збройним силам України на придбання пристрою нічного бачення для спецпризначенців. Будь-який пацієнт Хмельницької обласної дитячої лікарні зможе стати учнем безкоштовної школи супергероїв, яку впроваджують у закладі. Про це розповіла директорка лікарні Лілія Брухнова. За її словами, все, що потрібно для участі в навчанні – це згода батьків. Освітні послуги, розповіла Лілія Брухнова, надаватимуть дітям відповідно до віку і програм, за якими вони навчаються. Є декілька форм. Є форма безпосередньо очна, де буде в умовах нашого закладу, і вона, до речі, може бути різна. На сьогодні ця державна установа «Школа супергероя» пропонує біля ліжка дитини. Для нас дуже важливо, тому що є пацієнти лежачі, є пацієнти з важкими формами того чи іншого захворювання. І досить добре, коли буде саме в палаті біля ліжка. В той же час будуть і групові. Також вони пропонують і дистанційну форму навчання. Тобто нашим дітям буде даною установою надане все обладнання, вся така апаратура, і вони будуть виходити на різних платформах онлайн і займатися. Працюватимуть у школі супергероїв, за словами Лілії Брухнової, із дошкільнятами. Для них заняття матимуть більш розважальний характер. Хто не збирається з дітей зробити, ну, як мінімум, академіків Ейнштейна або Менделєєва. Але в той же час, щоб цей процес освітній був безперервний, і він буде проходити 365 днів на рік, і він дасть вашим дітям можливість такої, знаєте, може, легшої адаптації в лікувальному закладі, тому що індивідуальні заняття, які будуть проходити, або з малечою в такій грайливій формі, вони, ну, тільки додадуть усмішок і не дадуть того остраху, що людина перебуває в лікувальній установі. Школа супергероїв, за словами Лілії Брухнової, це освітній простір із власною структурою, затверджений Кабінетом міністрів України. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні вона на етапі створення. Про наступ російських військ на Україну 48-річний Андрій Скоринський дізнався за кордоном, де останніх півроку працював майстром з оброблення дерева. 24 лютого був за границею в Литві, в Клайпіді, місті. Першу новину почув в інтернеті, перезвонив до друзів. Друзі сказали, що обстріляли города ракетами. Після того зібрався, так поїхав додому. Приїхав, пішов в воєнкомат. У минулому, каже чоловік, проходив строкову службу у піхоті, тому його сім'я підтримала вибір піти до війська. Майже рік військовий відвоював на Вугледарському напрямку. 23-му ми заїхали на Золоту Ниву, це під Вугледаром, перші наші позиції були. Потім наші позиції перемістилися під самий Вугледар, де ми по ночам заходили під самий ніс і окапувалися для підготовки до штурмів. З Золотої Ниви перебралися вже і саме під Павлівка, Новомайорськ і під самий Вугледар.
29 травня Андрій Скоринський каже, запам'ятає на все життя, коли 120-міліметрова міна влетіла у землю прямо під ноги, порвала берці та не розірвалась. Відтоді цю дату він вважає своїм другим днем народження. На війні як повезе, це рулетка. Виграв, не прийшло до тебе, значить повезло. Це кожен день так. З хлопцями, ті, що ми стояли, то по сьогоднішній день це... Мало, на жаль, осталося хлопців, але то війна. Ну, під Угледаром нас гарно пощипали, під Павлівкою гарно нас теж пощипали, де багато хлопців, побратимів, яких нема. Окупанти, говорить військовий, щодня обстрілювали їхні позиції. В день приходить дуже багато. Може бути і сотню прийти, з чого хочеш. Це в основному міномети, танки, савушки, гради. Найстрашніше на війні, розповідає чоловік, втрачати побратимів. У нас були дружні хлопці. Ті, що ми з ними я прийшов, то один за одного стояли. Навіть коли позиції горіли, то все одно навіть нікого в мислях не було, щоб хтось десь з позиції відійшов. Так, до останнього. У жовтні в одному з боїв чоловік дістав важку травму хребта, подріблені два хребці та отримав кілька контузій. З кінця лютого молодший сержант Андрій Скоринський продовжує військову службу на посаді стрільця в роті охорони у рідному Волочиську. Що буде робити після перемоги, відповідає. Жити далі буду. Ставити на ногу дочку. А що ще робити? Життя продовжується, як би воно не було. Яке б воно не було. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Нескорені міста України. Кременчук – сучасний промисловий гігант, загартований сотнями років боротьби за свободу. У козацькі часи місто було форпостом проти татар. Тут стояла фортеця, яку збудував французький військовий інженер Гійом Левассер де Поплан. Кременчук постійно опинявся у центрі збройних сутичок. Друга половина 17 століття – період майже безперервних війн на цих землях. У період визвольних змагань Кременчук потрапив у хвилю антибільшовицького повстання отамана Григорєва. Внаслідок погрому загинуло 150 євреїв та комуністів. У роки окупації гітлерівці створили в місті мережу концтаборів, де за два роки замордували понад 90 тисяч цивільних та військовополонених. Навіть під час війни у приміщенні вцілілої синагоги діяв краєзнавчий музей. Серед експонатів були ескізи іспанського майстра Бартоломе Естебана Мурільо. Але тоді їх бачили востаннє. Їхня доля наразі невідома. Сьогодні Кременчук нагадує світові, що Україна бореться не просто з окупантами, а з абсолютним злом. Але у цього зла жодних шансів проти воїнів світла. Кременчук. Нескорений. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.